Іменини села, день народження Чехівки, що на Чорнобаївщині, зустрічали танцями та співами. До святкування долучились всі від малого до великого. Як вітали своє село з днем народження, бачили наші журналісти. Женя – уродженець села Чехівка, що на Чорнобаївщині. І хоч хлопчику всього 12, він, каже, любить своє село до нестями. Я своє село люблю, тому що тут гарно, тут свіже повітря, тут можна, тут є друзі, які з ними можна гуляти. Разом із Женою привітати своє рідне село з днем народження прийшла і 66-річна пані Ніна. Каже, сьогоднішнє свято їй неабияк запам'ятається. Сьогоднішнє сподобалося, кожен рік у нас було свято. Свято села кожен рік. А чим цьогорічне запам'ятається? Запам'ятається. А чим? Ну, що поздравляли, концерт хороший. Свято для всіх, від малого до старого, цьогоріч у чехівці організували спільно з активістами громадянського руху «За процвітання Черкащини», лідером якого є Наталя Нетовкіна. Наші свята села відбуваються кожного року, але такого масштабного, як в цьому році, в нас ще не було. Дякуючи підтримці Наталії Володимирівни Нетовкіної, ми сьогодні справді побачили такий гарний концерт грандіозний для нашого села. Гарні подарунки були вручені нашим ветеранам. То масове, люди зійшлися через те, що, мабуть, можливо, це єднає і те, що зараз такі події на сході, що люди туляться одне до одного і хочуть хоча б тут переговорити, зустрітися, поділитися своїми радощами та болями. Всі разом на іменинах села і пісень співали, і танцювали, ще й куліш куштували. Місцеві жителі кажуть, свято в чехівці видалось на славу. Катерина Кобій, Олександр Царенко, Віка, новини.